Ну а зараз ваші персональні онлайн-телевізійні тренери з фітнес-клубу «Атом» готові взятися до справи і провокують зробити це вас. Ранкова зарядка у нас на черзі. Сьогодні у нас тренер з мікс-денсу Тетяна Сосницька. Ранкова розтяжка. Вперед, чемпіони! Доброго ранку! З вами клуб «Атом». Мене звати Тетяна. Я тренер по тренуванню «Стретчинг». Нагадую, це особливий вид аеробіки, направлений на розтягування м'язів тіла. Сьогодні ми будемо виконувати комплекс вправ на підлозі. Сідаємо зручно, ноги перед собою, спина рівна, тягнемо стопи на себе, робимо нахил вперед, ставимо руки на стопи або куди вам зручно. І максимально тягнемось вниз. Затримуємося на 5-10 секунд. Обов'язково дихаємо. Піднімаємося. Так ви можете зробити декілька підходів. Далі згинаємо ногу, відводимо коліно в сторону. Стопа впирається в внутрішню частину стегна. На видох ми скручуємо себе в праву сторону. Сідниці рівномірно у нас прилягають до підлоги. Розвертаємось, робимо нахил до рівної ноги. Піднімаємося. І те ж саме все з іншої ноги. Скручуємо себе в ліву сторону. Слідкуємо, щоб лінія плечей була паралельно підлозі. Робимо все легко, без надриву. Не забуваємо дихати. Нахил до рівної ноги. Затримались. І піднімаємось. Бажано виконувати все на розігріті суглоби. Тому я вам раджу перед розтягуванням повторіть зв'язку рухів, які ми вивчили на Mixed Dance. З вами був клуб «Атом». Хорошого всім дня. До побачення!